Я б хотів сказати, що щодо судової реформи, то в першу чергу ми маємо прийняти, є прийнятий закон про справедливий суд. Це в лютому минулого року, в якому запроваджені нові механізми судочинства. Зокрема, з'явилася така норма, як можливість без рішення або дозволу проводити відеозйомку безпосередньо під час суду. Запроваджені нові стандарти судочинства, як це досьє судді. Але найголовніше – це зміни до Конституції, які дозволять змінити процедуру звільнення судді. Ну, скажите сразу и честно, если сможете, за год этот закон улучшил судебную систему в Украине? Закон про справедливый суд, так. То есть він дав більше можливостей. Вы видите разительные изменения в судебной системе в Украине? З'явилися нові інструменти, які дозволили проводити процесуальні дії більш якісно. Але питання в нас стоїть щодо рішення суддів і щодо впливу безпосередньо на те, як відбувається судочинство, і коли ми бачимо несправедливі або незаконні рішення суддів, які мають там імунітет і залишаються на посадах, а треба розглядати, яка в нас затверджена законодавча процедура щодо звільнення суддів, і як триває розгляд справ на суддів. От я думаю, що в цьому питанні, і нагадаємо, і це, до речі, є звернення багатьох європейських колег, як тільки звучали заклики щодо звільнення всіх суддів, європейські колеги зразу нагадували, що судова гілка влади є повністю незалежна вертикаль, і ви повинні врахувати досвід ряду країн Європи, в яких була ситуація, коли всіх звільнили, а потім вони ще поновлювалися.